Сьогодні, 7 листопада, у Хмельницькому волонтери громадської організації захисту об'єднання волонтерів оголосили про початок збору теплих речей та засобів обігріву для фронту. Назвали збір «Зігрій воїна», розповідає голова організації Катерина Луцик. Станом на сьогодні наші хлопці, які повертаються волонтери з поїздок, вони говорять про те, що запити мають сезонність і вже пішли запити на грілки, пішли на газові балони, на теплі речі, на якісь такі засоби, які можуть дати можливість нашим військовим як зігрітися в бліндажі, так і нагріти їжу. За словами волонтерки, необхідні воїнам речі можна купувати та приносити до їхнього центру або переказувати кошти. Ми залишимо QR-код, буде відкрита банка, куди можна буде надсилати кошти, і ми будемо закупляти згідно тих запитів, які отримуємо від військових. До збору, як і у попередні роки, доєдналися навчальні заклади Хмельницької громади, каже виконуюча обов'язки директора департаменту освіти і науки міськради Ольга Кшановська. Вже 10-й рік поспіль доєднується до всіх активностей, до всіх волонтерських зборів. І цьогоріч, знову ж таки, традиційно до осіннього зимового періоду ми доєднуємося таким подарунковим боксом або взагалі тими речами, які хлопцям зараз вкрай необхідні. Ми говоримо тут не тільки про засоби, які можуть зігріти хлопців, але і засоби, які можуть їх полікувати або здійснити певну профілактику тих захворювань, які теж можуть бути у хлопців.